Українці, українки, незламні народи незламної країни. Щойно я звернувся до Радбез ООН і закликав реагувати на російський терор. Одне крісло в Радбезі досі окуповано і щось звідти намагались сказати. Впевнений, російську брехню вже ніхто у світі чути не хоче. Реально, це крісло пусте. Сьогодні Європарламент визнав Росію державою-терористом і закликав ЄС та держави-члени створити правову базу, щоб таке визнання працювало на національному рівні всюди в Європі і мало наслідки, саме юридичні наслідки, а не лише політичні. А Росія, ніби увесь світ, не має значення, сьогодні ж продовжила свої ракетні атаки. Сполучені Штати Америки оголосили про черговий пакет підтримки обсягом 400 мільйонів доларів. Все необхідне, щоб ми могли захищати життя і свободу наших людей. А Росія використала ракети для чергового удару по черговій лікарні і убила немовля. Було обірвано життя, яке тривало лише 2 дні. Сьогодні ми розгортаємо по всій країні пункти незламності, щоб підтримати наших людей, щоб дати тепло, електрику і зв'язок. А Росія витрачає 67 ракет, щоб поцілити в саму основу життя будь-яких людей будь-де в Україні і провокує в Україні блекаут. Коли я отримав звіти ввечері про хід відновлення енергопостачання, 11 областей мали позначку «Вся область без електрики». Станом на початок ночі поступово підключаємо нові райони. Енергетики, комунальники, ДСНС працюватимуть цілодобово. Київщина. Почалось підключення побутових споживачів, вже 20% є. Чернігівщина, складна ситуація, але шукають можливості дати напругу для людей. Черкащина, вся критична інфраструктура працює, робимо все, щоб повернути енергію побутовим споживачам. Одеська область, водопостачання підключене на 100%, тепло 100%, побутові споживачі електрики поки мало, тільки 10%, але до ранку має бути більше. Волинь. Десятки тисяч споживачів підключено. Працюємо щодо усіх інших. Тернопільщина. Підключаємо по району. Львівщина була повністю вимкнена. Станом на зараз 90% підключено. Київ. Дуже складна ситуація. Роботи триватимуть всю ніч. Очікуємо результат вже на завтра, на першу половину дня. Так само в усіх інших містах і громадах, які постраждали чи залишились без енергії. Ми робимо все заради людей. А окупанти роблять все, щоб люди страждали. Щоб ми навіть не могли почути і побачити одне одного. Сьогодні нашій команді вдалося повернути додому ще 36 українців, 35 військовослужбовців, 1 цивільний, 2 офіцерів, 33 рядові і сержанти. Попри все, рятуємо наших людей і обов'язково повернемо усіх полонених і депортованих. Це дуже чітко все демонструє. Про нас і про них. Дуже точно про все свідчить. Російські окупанти так і не зрозуміли, що у них є лише сьогодні. А у нас з вами точно є завтра. І я дякую всім, хто забезпечує це своєю хоробрістю і своєю результативністю. Слава Україні!